Привіт усім! З вами Тотус Трактор Вінниця. Записую відео в суботу, 11 ранку, спеціально для каналу Ярік Мазур. Свіже поповнення тракторів. Попередня партія уся продалася дуже швидко. Деякий період часу у нас не було техніки взагалі. Тому всі ці трактори – це все нова поставка. І так, почнемо з першого. Це Kubota GL21 з підсилювачем керма, реверсом, механічною коробкою передач та розворотом на місці. Комплектується швидким зйомом та чудовими ножами взаді. Вартість такого трактора – 7500. Йдемо далі. Наступна модель. Ідентична по ціні. Також коштує 7500. І при цьому це трактор на 5 років новіший. 20 кінських сил. В комплектації він без підсилювача керма. Ручна коробка передач з 4 передачами та 4 рівня понижаючої передачі. Розворот на місці та 5 швидкостей на вал отбороможності. Фреза 1,40 м та з швидким зйомом. Рухаємося далі, тому що далі у нас ексклюзив. Це Kubota KL21, трактор 2000 року, максимально свіжий, уже встановленим погрузчиком. Максимально корисна річ у вашому господарстві. Що передня, що задня резина, оригінальна японська. Фреза 1,40 м, реверс, підсилювач керма, розворот на місці, 4 передачі, 4 понижаючі. Зараз ще покажу вам, як тут влаштований комп'ютер. По дорозі показую стан кузова. Трактор чудово зберігся. Керування навіскою та електроніка. Збоку тумблер керування гідроциліндром. Це те, чим ви будете користуватись найчастіше. І речах керування погрузчиком. Дуже зручний трактор. Рідка модель. Тому заїжджайте в Вінницю, щоб оглянути її більш детально. Вартість такого трактора 10800. Наступна модель – це Kubota GL220. Більш свіжа модель, ніж перший GL, яку ми розглядали. Вартість 7,7. Вже по стандарту реверс, підсилювач керма, ручна коробка передач з 4 передачами та 4 рівня понижаючої передачі. Розворот на місці, 5 швидкостей на вал отбороможності. Трикутник для швидкого зйому. І по дорозі можете глянути на стан кузова. Трактор чудово зберігся. Що задня, що передня резина, японська оригінальна Bridgestone. Йдемо до трактора трішки подорожче. Трактор Kubota GL240, 24 кінських сили. Уже з козирьком. Реверс, підсилювач, пам'ять. Ручне керування, 4 передачі, 4 передачі. На валу 4 вперед, 1 швидкість назад. Появився також речах AD для більш досконалого розвороту на місці. Фреза 1,40 м, передня задня резина японська. Вартість такого трактора 8000 умовних одиниць. Наступний трактор свіжіший роками. Kubota GL241. 24 кінських сили. Розворот на місці, підсилювач керма. Реверс. Максимально багата комплектація. З мінімальними нюансами по кузову. Є каркас безпеки, задня резина японська, передня також японська Bridgestone. Вартість такого трактора, як і попереднього, 8000. І при цьому це більш новий двигун та більш новий трактор з кращою комплектацією. І крайня модель на сьогодні – це Yanmar AF28. 28 кінських сил – це найпотужніший трактор, який у нас сьогодні у Вінниці представлений.
нього і фреза вже не стандартна 1,40 м, а 1,70 м, тому що це трактор набагато більш потужніший. Чудова задня резина, японська. Передня також з хорошим протектором. Такий трактор комплектується напівгідравлічною коробкою передач. Підсилювач керма, можна керувати кермо по висоті. Керування навіскою. І позаду трьохточечне кріплення. Вартість такої моделі 9600. Ну що ж, це всі моделі, які зараз представлені у Вінниці. Якщо якийсь сподобався трактор, не гайте часу, тому що трактори продаються, правда, швидко. Заїжджайте ж в перші дні, одразу як побачили відео, тоді у вас будуть великі шанси вибрати саме той трактор, який вам підходить найбільше. Ну що ж, з вами була Вінниця, Totus Tractor. Очікую вас.